партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 3 квітня відзначають День пам'яті Кирила, єпископа Катанського. У народі святого називали Кирило Дариполос, адже саме в цей час псувались дороги і їздити на санах було проблематично. Не дуже комфортно зараз їздити і автомобілями. А от чи сприятиме погода 3 квітня поїздкам і пішим подорожам, ми дізнаємось вже за мить. Добрий день, мене звати Віка. По області хмарно, вночі невеликий мокрий сніг, вранці та вдень мокрий сніг за переходом у дощ. Слабкий туман та ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень 1-6 градус тепла. Мене звати Настя, я хочу прочитати прогноз погоди на 3 квітня. По місту хмарно, вночі невеликий мокрий сніг, вранці та вдень мокрий сніг з переходом у дощ, слабкий туман та ожеледь. На дорогах ожеледиться, вранці та вдень місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, вдень 2-4 градуси тепла. Хочу передати привіт всьому своєму класу. Спостерігаючи за погодою 3 квітня, люди помітили, якщо при сході сонця цього дня на небі з'являться червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. А якщо вже заціла мати й мачуха, то скоро настане стійке тепло. Я ж прощаючись, бажаю вам гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.